В Україну наближається святкування Дня Незалежності, яке у всіх містах буде широко відзначатися концертами і масовими гуляннями. МВС попереджує про посилення контролю за громадянами на вулицях міста. На території міста Одеси буде проводитися ряд мероприятий, які присвячені 22 годам незалежності України. Міліція с учетом этого, это и городское управление, и областное, обращаемся к гражданам, чтобы в эти дни было поменьше нарушений общественного порядка, чтобы граждане друг к другу относились более толерантно, потому что разные политические силы поддерживают разные политические течения, и мы не хотим, чтобы конфликты переросли в нарушение общественного порядка. Як відомо, День Незалежності українці святкують 24 серпня. Саме на цей день заплановано більшість заходів у місті. Але в Одесі посилені наряди міліції вийдуть вже 22 серпня. Так як в цей день очікується масове скупчення людей у парку Шевченка, де проходитиме черговий матч Ліги Європи за участю одеського чорноморця. Ми плануємо виділити на ці всі дні около 1500 сотрудников милиции, потому что мы плавно еще захватываем и завтра день, который такой знаменательный. Это футбольная игра между представителями Одессы, как вы знаете, и представителями Албании. То есть албанский клуб играет с черноморцем. Вот и будет, мы планируем где-то там около 35 тысяч зрителей. То есть думаем, что будет заполнен весь стадион. Співробітники МВС сподіваються на розсудливість одеситів. В іншому випадку, вірогідний не самий приємний результат святкування дня народження країни.